Чудове інтро. Я згадую, як ви були керівницею програми Executive MBA, яку я мав щастя проходити. Це було реально дуже круто. Я дякую вам за ті часи. Я вам дякую за ті часи і за те, що ми продовжуємо наші стосунки. Дуже класно. Мені здається, що довгий час в умовній парі роботодавець і співробітник відносини були доволі стабільними. Перший такий серйозний струс, який відбувся, це 2020 рік, COVID, коли дуже суттєво змінився формат взаємодії. Чи оговтався корпоративний світ або світ підприємництва від тих змін, які відбулися після епідемії? Ну, тут треба, чесно кажучи, я думаю, робити таку, знаєте, позначку. Ми про який корпоративний світ говоримо? Глобальний чи український? Давайте говорити про український і про малий та середній бізнес. Угу. Тоді я би могла сказати так, що вочевидь сказати, що ми оговталися і зараз почуваємо себе... Зараз почуваємо себе стабільно, гармонійно і так далі. Ну, очевидно, ми не можемо. Ми живемо в умовах великої війни, так, і це точно не про термін «оговтався». Хоча, з іншої сторони, як би зараз це не звучало трошечки так сумно, мабуть, ми хотіли би отримати це іншою ціною. Я думаю, що COVID зіграв нам тут добру службу, тому що він дуже багатьох речам нас навчив. Тобто він все-таки був тим останнім тригером, завдяки якому ми наважилися перейти до розпорошених, віддалених і гібридних моделей, до якихось там асиметричних моделей у часі, завдяки яким ми почали вивчати, як можна там управляти продуктивністю, коли людина сидить не поруч, як можна вибудовувати корпоративну культуру, якось соціалізувати людей, вибудовувати єдину атмосферу, знову ж таки, коли ми всі не в одному опенспейсі. Тобто у велику війну, коли вона розпочалася, так, і знову ж таки команди розбіглися, розлетілися по світу і так далі, у нас вже був цей навик. Тому я не можу сказати, що ми оговталися, але я можу сказати, що ми скористалися епохою ковіда, щоб зараз долати нові виклики. Зрозуміло. Ну, при цьому ще дуже змінився сам формат, тому що якщо раніше практично не було альтернативи виходу в офіс, якщо людина приходить, то зараз навпаки дуже велике здивування в сенсі навіть гібридний формат. Ну ні, давайте я буду працювати з дому, ну це ж абсолютно... Абсолютно нормально. Ми от з нашим директором з продукту, зі Спартаком, періодично про це згадуємо. Я кажу, от було б непогано нам, може, в якомусь коворкінгу взяти там пару місць, ну, на якийсь невеличкий простір, для того, щоб ми могли там час від часу зустрічатися, якийсь так, спільний такий емоційний простір мати, або щоб там інші співробітники приходили, щоб ми проводили час. Він такий каже, ні, слухай, я собі на балконі вже влаштував шикарне місце, у мене дивись, як він надсилає мені фоточки, такий, ні, ще їхати туди, о, ні, давай так залишимо все. Я думаю, що Спартак правий тільки частково, якщо чесно. Тобто, дивіться, очевидно, і це беззаперечно, і це я би, напевно, виділяла як один із ключових трендів управління командами в світі, що на сьогоднішній день бізнес, будь-який глобальний, український, великий, маленький, середній, має бути готовий до різноманіття і гнучкості моделей взаємодії. Тобто такого, як було раніше, що ми всі разом одним таким гуртом їдемо на 9 на офіс, десь працюємо в спільному місці і о 18 їдемо назад, уже не буде ніколи. Я знаю, що люди тригеряться нас на фразу «такого не буде ніколи», але такого справді ніколи не буде. І якби ми мали там, можливо, більше часу, або якщо буде цікаво, то я можу обґрунтувати чому. Тобто не буде. Але і те, що називається «totally remote», тобто абсолютна віддаленість, вона таки теж повністю не настане. І з двох причин. З однієї сторони, очевидно, що на сьогоднішній день ще є все-таки ролі і професії, де ми потребуємо контакту. Так? Ну, тобто вам ніяк не вставлять поки що пломбу, так? Чи там, не поголять так, вас, без вас без вашої фізичної присутності, хоча, можливо, світ туди прийде. Але другий момент – люди все одно залишаються людьми, і їм все одно потрібен human moments. От якщо ми візьмемо, наприклад, дослідження Гелепу, останнє, і подивимося, коли людей запитали, а як ти хочеш працювати, то насправді тільки 20% такі, як Спартак, які кажуть, що я взагалі не хочу їздити в офіс. Ну, тобто я абсолютно не розумію, для чого мені потрібно. Навіть менше, 18%. Так? Тобто я хочу працювати повністю, цілковито віддалено, і вважаю, що все можна зробити через онлайн.
Інша крайність, інші там близько 30%. Сказали би, що я хочу працювати переважно в офісі або на якомусь спільному майданчику, тому що мені потрібен вулик, мені потрібні інші люди, щоб бути продуктивним. І ще 50% розподілилися так, що хочуть гібриду. Хтось більше дома, трошки менше з офісу, хтось трошки більше з офісу, трошки менше з дому. Але все-таки вони би хотіли час від часу мати спільний простір, да, спільний такий, я маю на увазі і простір, і час, спільний вимір, де вони будуть мати якусь соціалізацію, якесь спільне навчання, якісь брейнсторми і так далі. І якщо ми додамо оті 30, які хочуть бути переважно працювати зі спільного майданчику, і ті 50, які хочуть so-so, то ми отримаємо 80 на противагу до 20, так, які готові повністю з балкону. Так от, заради тих 80% людей, яким для продуктивності треба. Я думаю, що це будуть все-таки комбіновані моделі, і я би схилялася до того, що коворкінг вам доведеться винаймати. Інша історія, що цей коворкінг, він вже не буде відігравати таку роль, як раніше офіс, да, що там будуть робочі станції, і ось там місце Дмитра, місце Спартака, місце Олени і так далі. Це буде якийсь по-іншому організований простір. Я називаю цей формат спільний інтелектуальний простір. Коли у нас є спільне якесь особливе місце, де можна зібратися, обмінятися ідеями, побути одним одного, обміняти, але не більше того. Ну, тобто, наприклад, в такому коворкінгу у мене не буде свого кабінету. Ні. У мене не буде свого стола або, ну ладно, стол може ще бути, але в принципі, скоріш за все, це буде все ж таки от такий простір, де ми просто можемо час від часу обмінюватися ідеями, ну тут так можна докрутити, просікати одне одного. Можна досікати, чимось. Докрутити. Якщо дозволити докрутити, я б назвала спільний інтелектуальний і емоційний простір. Тому що люди, які багато раціоналізують, та я до таких належу, та вони передусім думають, що це про простір, де ми будемо вирішувати спільні інтелектуальні завдання. Але нагадаю ще раз, що людям потрібні ще емоції і human moments. Тому я думаю, що це буде спільний простір інтелектуальний і спільний емоційний, де, можливо, ми не будемо вирішувати інтелектуальну вправу, але мені треба набутися з вами поруч. Ну, тобто, от мене еволюція готувала, що для того, аби мати з вами глибший стосунок, мені потрібно не тільки побачити вас от, в зумі, так, а побачити ваш ріст, доторкнутися до вас, відчути, вибачте, ваш запах, там якось так, так роздивитися ваш уважно, так? Ну, тобто, сприйняти ваш безцілісно. Тому я б сказала, що це спільний інтелектуальний та емоційний простір. Щодо кабінету, я думаю, що не потрібен буде кабінет вам персональний, але в цьому просторі, вочевидь, потрібен буде кабінет, де якісь люди час від часу можуть усамітнюватися. Тому що, наприклад, мені теж сподобалося в одному з нещодавних досліджень Microsoft, який запитував людей, заради чого ви могли би приїхати в офіс. От що могло би бути такою дуже важливою причиною, що ви б здолали цю відстань? Люди відповідають: продуктивний, якісний, глибокий вантуван з керівником. Якби керівник міг проводити вантувани так, щоб ця зустріч реально була такою, ну, глибокою, да, камерною, такою ламповою і так далі, я б заради цього їхав. І тоді в цьому офісі має бути якийсь, певно, не персональний ваш кабінет, але якийсь простір, де можна з вами усамітнитися. Ну, зазвичай коворкінги і дають такі можливості, так, там так. Кімнати, які можна забронювати, так. Так, зазвичай це все є. А як думаєте, чи є якісь особливі... Давайте так, я почну. Зазвичай, я читаю ваші соцмережі, зазвичай ви публікуєте дослідження світові. Там Gallup, Forrester, там такі видання, якісь щось глобальне таке пишуть, але зазвичай там ж про великі компанії пишуть. Чи є якісь особливості отакого нового формату взаємодії співробітника і компанії для малого бізнесу? Я можу пофантазувати. Я думаю, що, напевно, якби цільово шукати, то можна знайти для малого і середнього бізнесу, просто в зв'язку з тим, що мої клієнти переважно це великий системний бізнес, так, там великий ентерпрайз, то зрозуміло, що я дуже ретельно читаю і відстежую все, що відбувається в тому напрямку. Напевне, якщо погуглити, то можна знайти дослідження цільово на малий та середній бізнес. Я зараз буду фантазувати. Мені здається, що, звичайно, відмінності є. Тому що, наприклад, коли ми говоримо, що цей бізнес там на етапі стартапу, мені здається, що такий момент кооперації звірки годинників, можливо, потрібен частіше, ніж у такого бізнесу, де вже процеси відлагоджені, наточені там, і працюють. Так? Тобто, і тоді це означає, що цей контакт треба якось організовувати частіше. Як?
мабуть, іноді і фізично, та, і присутність контакт. Знову ж таки, я підозрюю, що цей бізнес доволі швидко масштабується, тобто до нього попадають нові люди. І знову ж таки, дослідження показують, що, наприклад, процес онбордингу, він більш ефективний в гібриді або в офлайні, чим повністю в онлайні. А якщо бізнес інтенсивно зростає, тобто з'являються нові люди, для того, щоб його інтегрувати та, от в ціннісне поле, в усі інструменти управлінські і так далі, очевидь, тут цю задачу треба буде вирішувати частіше. Тому я думаю, що певні відмінності все-таки будуть. Та. Питання від глядача, який при реєстрації написав його саме вам, Олено. Як не втратити взаємне розуміння між співвласниками під час зростання бізнесу? Фух, як би так домовитися зі своїм чоловіком, стоячи на порозі та перед вінчанням, що ніколи в житті ми не втратимо порозуміння. Дивіться, я думаю, що це ілюзія, що не можна досягнути такого партнерства, де ніколи не буде якогось там непорозуміння, якогось англійською місандерстендінгу, такого непорозуміння, так? Непорозуміння в сенсі з таким негативним фльором, і непорозуміння в сенсі, ну, коли просто щось не договорили, не дозначили, не оприсутнили і так далі. Я вважаю, що це ілюзія. Тобто будь-які стосунки, вони будуть мати всі ці елементи. Я би швидше говорила про те, що зі своїм партнером на порозі треба домовлятися про певні правила, як цим управляти. Ну, тобто, що ми робимо, якщо, наприклад, виникає там негатив? Що ми робимо, якщо виникає різкий негатив? Що ми робимо, якщо тобі дуже не ок з тим, що я роблю? Що ми робимо з тим, якщо ти хочеш там змінити правила гри? Якщо ти хочеш вийти з бізнесу? Тобто, колись... Ви навчалися на MBA, ви пам'ятаєте Сергія Ноздрачова, ця фраза, це я, власне, його зацитую, я пам'ятаю дуже добре, коли він казав, що партнери, входячи в бізнес, мають зробити три речі. Перше – домовитися, друге – домовитися, як вони будуть передомовлятися, третє – домовитися, як вони будуть роздомовлятися. Я думаю, це життя, узабезпечити себе неможливо, але вибудувати стосунок, де ти можеш управляти, з цими різномовками. Це можливо. Ви згадали цитату Ноздрачова, я згадав, є у Британії така говірка. Британець буває щасливий двічі в житті, коли купує човен і коли продає човен. Мені здається, це якраз та сама ситуація. І я дозволю собі доповнити, я навіть не впевнений, що партнери в бізнесі постійно мають бути згодені одні з одним. Я думаю, вони не мають бути згодні один з одним, насправді. Так, я до цього і веду. Коли велика біда, ну, як на мене, це, можливо, тема для наступної доповіді, але я просто рефлексував про це і дуже радий, що у нас в співзасновниках Юспейсі 4 людини. Угу. І велика біда, коли одна людина думає, що вона може започаткувати саме бізнес і впоратися з цим. Тому що нема альтернативної думки, нема кому сказати «ні», нема кому підтримати. І це завжди може бути проблемою. Навпаки, коли є суперечки, ну не в сенсі якісь негативні суперечки, які там з приниженнями, ну я не про це кажу, я кажу про здорові суперечки, коли є альтернатива мені, коли я щось подумав, а є кому сказати, а от є ще от такий бік у цього питання, а от давай ми ще так от зробимо. От коли є такий, це навіть не консенсус, це просто є така спільнота ідей, які можуть суперечити одні одні, але саме в таких ідеях, в їх взаємодії може народжуватися, що дуже цінне. Ну і плюс це дає таку навичку домовлятися. Вона цінна не тільки в цій команді співзасновників, вона цінна домовлятися з командою, домовлятися з клієнтами, домовлятися з ринком. Ви знаєте, якщо подивитися на те, що таке конфлікти в організації, то на сьогоднішній день ми маємо два таких терміни. Існує термін «конфлікт особистосний» і існує термін «конфлікт завдань». Коли ми кажемо про конфлікт особистостей, це те, про що ви кажете, такий персональний якийсь батл. Так? Ми переходимо на особистості, ви мене звинувачуєте за щось, я вас звинувачую за щось і так далі. Коли ми говоримо про конфлікт завдань, це про те, що ми дуже
чесно чубимося з приводу там, що ми будемо робити, як ми будемо робити, чому така, такі пріоритети, які в нас від цього очікування, які метрики і так далі. Ну, з приводу природи нашої та праці. І от, знову ж таки, опираючись на дослідження, ми бачимо, що конфлікт особистостей завжди руйнуючий для компанії. Тобто, якщо сваряться, ми сваримося як люди, да? Ми ображаємо один одного як люди. Але конфлікт завдань навпаки корисний для компанії. Тобто, якщо компанія намагається так всі крихти запхати під килим, і знаєте, щоб у нас так було дуже, дуже сонячно, веселки, все кругом, ми взагалі один одному грубого слова не сказали, то це насправді руйнуюче для її продуктивності. І тому ми могли би підсвітити таким великим жирним шрифтом, що наше завдання як менеджменту, усуваючи конфлікти особистостей, мінімізуючи конфлікти особистостей, навпаки, провокувати конфлікти завдань. І от якщо закрити тему того питання, того поважного глядача про те, як не власника між собою як їм між собою максимально продуктивно ростити той бізнес, то я думаю, що от це те, про що вони мають поговорити. Чому ми не переходимо на особистості? Чому ми навіть, якщо там десь на персональному рівні щось трапляється, вміємо це вирішувати дуже екологічно, але чому конфлікт завдань ок, єдине, як він буде модерований, тобто в якому форматі він буде відбуватися. В нас там будуть, ну, тобто це ж вибудова вже такого цілого корпоративного управління і відповідних процесів, коли ми спілкуємося разом про свій актив. Я, до речі, про конфлікт першого типу згадав у моєму минулому корпоративному житті, коли я працював у великій компанії міжнародній. У мене був схожий конфлікт, от прямо особистісний конфлікт з фінансовим директором. Mm-hmm. І тоді я, ну це буквально там перший чи другий рік від початку моєї роботи, от кожне завдання, воно супроводжувалося таким. Ну, звісно, до образ яких це не доходило, але відчувалося, що така дуже емоційна напруга, вона ініціювалася роботою, але доходило до таких історій. І тоді дуже мудро вчинив генеральний директор цієї компанії. Він нас просто посадив, ну, умовно, там, віддалено це було, посадив один перед одним і сказав, передумовтеся, як ви відтепер будете взаємодіяти. Це була така певна модерація, я б навіть сказав, медіація така була. Ми сіли, ми обговорили це жодного разу за останні там, 8 років, скільки я ще працював в тій компанії, жодного разу такого не було. Це була повага, це було розуміння одне одного, це було розуміння інтересів одне одного і мотивації, чому кожен з нас вчиняє таким або іншим чином. Після цього, от як рукою зняло. І мені здається, це от, якщо так відбувається, це дуже мудро. Але це, скоріш, випадок, як на мене. Виключення. Ну, тут треба віддати належну мудрості вашого генерального директора, що він все-таки спровокував цю розмову, тому що в більшості випадків, знову ж таки, люди намагаються стишувати, а він, по суті, запросив і спровокував. Тобто, можна було боятися, можна було думати, не знати, яким виверженням це закінчиться, так? Хто знає, можливо, один із моїх ключових менеджерів в результаті цієї переговорної вийде, поклавши заяву на стіл. Ну, тобто, треба віддати належне його мудрості, що він не побоявся це зробити. І друге, ну, напевно, вашій мудрості з тим фінансовим директором, що ви все-таки розкрили карти, виклали рибу на стіл, так, пропрацювали це і вам це вдалося. Коли ми готували цю конференцію, ми говорили про те, що ми віримо, що дуже важливо, щоб підприємці не тільки занурювалися у повсякденне, у рутинне, але й робили це, дивлячись, згадуючи, фантазуючи, уявляючи собі своє майбутнє. Чи згодні ви з цим концептом? Я не те, що згодна, я так за нього, як би сказали, на сленгу топлю. Та я не от для нас, для нас цей погляд в майбутнє супер важливий, тому що інакше, як в тому всьому багатоманітті різних речей, які я можу вчинити зараз. Там ресурсів, які я можу накопичувати, так, спроможностей, які я можу розвивати, стосунків, які я можу інвестувати, там ще якихось речей. Як в тому всьому багатоманітті рішень обрати, якщо я не знаю, от немає цього усвідомлення, куди я йду і що я будую. Ну, тобто, найперше, як це усвідомлення дає нам дуже такі
дуже гарну ясність, дуже гарний верифікатор наших сьогоднішніх всіх рішень і вчинків. Раз. Друге, очевидно, що коли, якщо ви знову ж таки повернутися до цих самих досліджень, повернутися, наприклад, до Гартнера і подивитися на 5 ключових трендів управління командами, які вони виділяють, один із 5, вони говорять про те, що людям, командам на сьогоднішній день потрібні сенси. Якщо ми говоримо про таланти, та? Талант шукає, до якої класної ідеї він буде причетний, до якої спільноти, яка що творить. І талант може собі багато де уже на сьогоднішній день заробити гроші. І тому війна за цей талант іде саме в то, саме на тому рівні, куди ми його запрошуємо. Власне, до чого він буде, знову ж таки, причетний. Тому це потрібно для себе, для того, щоб якось валідувати свої рішення. Це потрібно для того, щоб збирати класну команду однодумців. Це, врешті, ми живемо зараз в дуже-дуже-дуже складний, трагічний час. І якщо є оці сенси, і є розуміння, навіщо це все, це дозволяє і знайти якусь опору, і знайти якийсь спокій, і мінімізувати трошки тривогу, і регулювати краще свої емоції. Тому я дуже за. Чудово. Які б три поради ви могли дати українському керівнику, який прагне організаційного розвитку за нинішніх умов? Три поради. Добре, значить, давайте так. Моя перша порада буде стосуватися того, що український керівник, як і будь-який керівник, повинен почати з себе. Знаєте, якби мені сказали намалювати такий дорожній знак, зараз я проявлю себе як дуже просунутий автомобіліст, як виглядають знаки, які щось забороняють? Червоне коло. Червоне коло. Добре, значить, я нічого не путаю. Я їжджу з водієм, про всяк випадок, щоб товариство було спокійне, будуть обминати Олену. Та? Червоне коло, і в цьому червоному колі я би написала слово «вони». Тобто я для кожного керівника от тримаю такий знак, знак заборони, всередині слово «вони». Тобто ми не можемо починати з того, вони в мене не мотивовані, вони в мене не інноваційні, вони в мене безвідповідальні. Вони... От як тільки ти чуєш це «вони», почне себе. Чого вони в тебе такі? Оце от вони суворо заборонено. Тобто, перша порада українському керівнику, як і будь-якому керівнику, розпочинати з себе. Багато... Давайте. А до речі, от якщо затриматися на цій думці, як ви думаєте, вони такі, тому що він їх такими відібрав? Ну, тобто, часто ж людина, якщо обирає людей, вона обирає під певний портрет. Певний профіль співробітників. Або вони, тому що вони копіюють поведінку. Дивіться, я думаю, що насправді може бути все. Я думаю, що може бути вони такі, тому що вони і справді такі, але тоді, як ви кажете, їх же хтось відібрав цю систему, так? Якось вони потрапили. Ну, навряд чи та людина сама собі прийшла, поклала трудову книжку вам в сейф, сіла у вашому офісі і почала працювати у вас бухгалтером, так? Тобто чомусь саме на неї пав вибір. Друга історія, вона може бути внутрішньо не така. Тобто, але це організаційне середовище, цей контекст змушує її розкривати саме такі сторони або поводитися саме так. Не знаю, ну небезпечно тут давати ідеї. Я, може, б і хотіла бути інноваційною, ну небезпечно. Можна так вихопити по шапці, що я краще змовчу. Та? Тобто, може бути питання середовища. Ну, тобто, там насправді причин може бути дуже-дуже-дуже-дуже багато. І от якраз ідея в тому, що як тільки ти себе ловиш на цьому «вони», прикусив за язик, заборонено, давай аналізувати причину, чому це має місце. І стартувати себе. Управлінець має вчитися. Управлінець має думати, багато думати. Це дуже корисна вправа. Для того, щоб добре думати, для того, щоб творити певне знання в своїй організації, те знання звідкись треба брати. Управлінець має бути добре психоедюкованим. Тобто він має розбиратися зі своєю і емоційною так, сферою, так, з тим, як він регулює власні емоції, зі своїми сліповими зонами, зі своїми упередженнями, з усім. Тому моя перша порада – почати з себе. І займатися власним розвитком так багатовекторно, в дуже різних причинах, в дуже різних площинах, так і вимірах. Друга моя порада – я залінкую все-таки на причина вірити. Да, воно хоча так трошки звучить мені трохи так... Пафосно? Трохи є такий дзвіночок, але якщо інтонаційно, так,
не інтонаційно, а по сутню, то я, як ми вже про це, тобто я за те, щоб ми в сьогоднішній день, на сьогодні не припиняли думати про майбутнє, шукали оце усвідомлене зі своїми командами, куди ми йдемо, як ми будуємо, що ми будуємо, для чого воно потрібне і так далі. Я б в жодному разі не зупиняла ці процеси, і я там запрошую, да, оці там стратегічні сесії, інші речі не зупиняти. Це, мабуть, друга порада. Третя порада, раз я вже так, зона моєї експертизи все-таки це управління командами, я її залінкую сюди. Потрібно розуміти, щоб ми мали ті таланти, які ми хочемо мати в Україні, то нам, як управлінцям, треба вийти за рамки своїх бізнесів і працювати з питанням такого талант-пулу ширше. Тому що люди часто до мене приходять і намагаючись, ось мій бізнес, я отак от хочу за периметр, не виходячи, але допоможіть мені тут щось таке підібрати і замутити, щоб найняти тих, хто мені потреба, щоб створити те, щоб створити. Підтюнити. А воно часто не вирішується в такому питому, тому що от освіта не дає таких. Окей. Тоді йдіть, партнертеся з освітніми інституціями, створюйте програми дуального навчання, створюйте свої стипендії для викладачів, для там студентів і так далі, для шкіл, робіть щось з тим. От у нас така велика диспропорція, да, якщо говорити про тренди українського ринку праці, у нас дуже багато дисбалансів, диспропорцій. То, які партнерства ви заходите, як ви допомагаєте ці диспропорції вирішувати. Тобто, третя порада буде вийти за межі свого периметру і для того, щоб там отримати щось якісно, почати впливати на систему ширше. Ви згадали серед пунктів порад, які треба виконувати керівнику, думати. Як на мене, взагалі думати дуже корисно. Але думати як спосіб рефлексувати над тим, що відбувається, це той, що виклик для людей. Тому що, по-перше, треба вирватися з операційки, якщо говорити про керівників. А по-друге, треба налаштуватися на цей процес. І взагалі треба думати про те, що треба подумати, як це робити взагалі. Як би ви рекомендували це робити, коли людина, зазвичай підприємець, він ж зайнятий або роботою з людьми, або там безпосередньо процесом продажів, просування. Тобто він фактично займається частіше за все операційною діяльністю. Як в цих умовах казати собі «стоп, я виділяю час на свій розвиток, на мислення, на натупцювання ідей?» Добре. Тоді три поради, так як ви любите. Перша порада – загалом розібратися з тим, що таке рефлексія, ми дуже часто і не готові насправді до того. Працюючи з групами, так, я управлінськими групами, бо я працюю з топ-менеджментом і з власниками на сьогоднішній день. 80% моїх груп – це топ-менеджмент і власники, або там ще 20% – там це іноді інші проекти, або саксесори на ці ролі. І інколи навіть я кажу так, а давайте зараз порефлексуємо, що відбулося. Власне, і це теж навичка. Я теж часто зустрічаюся з групами тоді, коли така, знаєте, виникає невеличка пауза. Як підступатися до тієї рефлексії? Що там є? Які підходи? Та? Це як? А насправді ж існує величезна кількість на сьогоднішній день хорошого такого інструментарію, який допоможе тобі організувати цей мисленнєвий процес. І тому перше, що би я рекомендувала, все-таки трошечки з цим розібратися. Так, підібрати для себе, почитати, що існує, як це рефлексувати, і як виходити на це усвідомлення, підтягнути оцю базу. Друге, ставте собі в календар фокус тайм. От просто, та це працює. І що мені дуже подобається? І ставтеся до цього фокус-тайму, як до котла, який прорвав у вас в приватному будинку в підвалі. Тобто, що це означає? Це я почула цей порівняння на TEDx, я зараз, на жаль, не згадаю авторку, яка якби це казала. Вона каже, от уявіть собі, що у вас в приватному будинку в підвалі вибухнув котел. Так, і вам затоплює будинок. Ви в цей момент скасуєте все, і поїдете, рятувати котел, рятувати будинок. І, о диво, нічого, направду, не станеться. Так? Не зійде світ з рейок, не збанкрутіє ваш бізнес, відбудеться презентація і так далі.
Але коли ви ставите собі оцей от фокус тайм в календарі, так, час для такого усамітнення і рефлексії, ви його скіпаєте, тільки замайорить, ну, треба переговори провести, треба туди поїхати, треба туди десь вклинитись, документи підчитати, ну, що скасувати, фокус тайм. Ні, от фокус тайм – це той бойлер в вашому підвалі, який затоплює дім, ви його не можете скасувати. Це друге. І третє, я вважаю, що нам потрібні інші люди для того, щоб робити цю роботу. Тобто, я вважаю, що людина – розпушувач тіста, хтось, хто допомагає нам в цьому смислі, коуч, психотерапевт, там, ментор, там, ще інші, різні можуть бути помічні ролі, але мати свою людину, з якою ти час від часу приїжджаєш, вона так дає тик-тик-тик-тик-тик-тик, якби це теж дуже корисно. Я називаю це «об кого можна поговорити». Об кого можна поговорити, подумати, об кого можна помовчати, іноді це теж корисно. Олена, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за дискусію. Це вже півгодини. А, півгодини минуло. О, Господи. Так довго налаштовуєшся, так швидко все проходить. Дякую вам. Дякую вам.